Всім доброго ранку, мої милі, мої хороші. Зараз буду показувати вчорашню свою покупочку. Гляньте, яку я класно купила сковородочку. З антіпригарним покриттям. Можна жарити навіть без олії. Готовлю оце сніданок. Там салатик зробила. Так що, хто дивиться моє відео, всім приємного апетиту, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Як обично виглянула в вікно з утра, чим я займаюся. Подивитися, що тут за погода. Так у нас, що тут може змінитися? О, дірка як була, так і залишилася. Надо буде туди колесо якесь привезти, кинуть. Короче, пишеш, говориш, ніхто на це уваги не звертає, нікому воно нічого не нужне. Ну, у нас сьогодні пасмурно, ну дощ не передавали, ну ще не так жарко.